Слава Україні! Розпочалась 265-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог не припиняє обстрілів населених пунктів та позицій підрозділів Сил оборони України вздовж лінії зіткнення. Веде повітряну розвідку, продовжує завдавати удари по критичній інфраструктурі та по мешканнях цивільного населення, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 23 авіаційних удари. Здійснив понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів. Глибоке, Огірцеве, Охрімка, Різникове, Стариця, Стрілеча, Тернове, Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Загризове, Кислівка, Колодязне, Копанка, Котлярівка, Табаївка Харківської області.